Пані Депонова Рахєєв, наставник команди «Зон 3000», дуже вірить у свій боєздатний колектив. Зараз атакують хлопці, удар, рикошет, Михайло Нож, Іваницький, Пірожик, Трубич пробиває ще. Невелика кількість виконавців на лаві запасних, як одних, так і інших, як же не в команду. Не знаємо, скільки сьогодні всі присутні. Задорожний від ліворишню Юрія Лунка, той пробиває ударом. Принаймні зараз, з того, що ми бачимо, Андрій Задорожний на перехопленні зіра пробив у Дані Кудзі. Не повірили, Гурняк побіг в одну сторону, вихід фактично віч на віч. Знову комбінація, цього разу удар, знову Гнатушин. Представники ЕПАМу та МІКСу, ЕПАМ переміг 2-1 та став дев'ятим. Залишили зіра в першому таймі. Пірожик поклав Митросевича на лопатки, фактично удар. У цьому епізоді Гнатишин сейв, ще один удар. Баталія разом із нами, в принципі, як ви розумієте. Учора зараз Задорожний, передача, биться. Звук. В Ортазі не можуть визначити переможця. Нулі на табло. Як візьметься до обслуговування цієї дуелі зараз? Як інспектор! О, п'ятою, як же здорово! Гінько та Гринюка розіграли цей задом. І... Ну, рамка менша. І, відповідно, це чудово забажання і бійцівський характер. Линько. Андрій Задорожний. Ще раз на Линька можна було віддати. Непогано пройшов Задорожний, влучив у Гурняка. Благодир! Передача Линько 2-0! Ось тут, власне, Орес Благодир зіграв чудово. Якими каже, я наразі з майданчика не схожу. Трубич говорив я про його вихід. Класно зараз Юрій Трубич вирвався на противний простір. Поступається зараз, що мені зраджує пам'ять. 24 колективи, все ж таки голенько. Прошиває вратаря і йде відпочивати. Прошив! Потрібно віддавати передачу, щось вигадати Юрію Пірожику. Він сам пробиває ближній кут! Зараз передача проходить, удар з лівої, знову Гнатиш. Останні сили, Трубич рухається в поряд, віддає передачу, зворотній пас, запрошує на 3-2! Інтрига живе, вона ні на секунду не вмирала у цьому поєдинку. Розвернув Задорожного, Пірожик. Зараз Задорожний відкривається, можна ставити крапку. Гурняк ще один сейв. Ну, крапка країни. Ну, попереду фінал. Smart Pro Stars проти Perfection.